На сьогоднішній день далі частіше люди звертаються от саме в цей період осінній з головними болями, з пригніченням настрою, з порушенням сну. І це все, як правило, є наслідки того, що люди після тривалого відпочинку ринулися в роботу. На жаль, не всі люди можуть адаптуватися до цих змін. Тому таким людям приходиться звертатися до лікарів, щоб їм допомогли медикаментозно або в деяких випадках психотерапією для того, щоб вони далі могли працювати. Головний біль, в принципі, не потрібно терпіти і чекати, що воно само пройде. Люди часто або самі починають приймати пігулки, або одразу біжать до лікаря. Тобто тут є такі дві крайності. Є такі люди, які одразу біжать, а є такі люди, які лікуються до останнього. Скажімо так, істина посередині. Якщо у вас головний біль супроводжується ще чи головокружінням, чи нудотою, чи, не дай Бог, блюванням, одразу до лікаря, без сумнівів, це треба визначити чітко причину, чому це сталося, чому так продовжується, щоб цього не повторилося і щоб, не дай Бог, не було ніяких ускладнень. Просто головний біль, як правило, головний біль напруги характеризується біль у висках. Він не є настільки страшним, хоча це не означає, що з ним не треба нічого робити. Якщо одиничний головний біль, в першу чергу потрібно відрегулювати сон і відрегулювати режим роботи. Тобто так само працювати з перервами, не перенапружуватися, дати організму самому переналаштуватися. Лишній раз вам ніхто не захоче назначати таблетки. І ми всі хочемо, щоб ви були здорові без таблетованого лікування, якщо це можливо. Все дуже залежить від людей, і якщо пацієнт допомагає лікарю, то разом вони борють хворобу швидше. Якщо односторонній головний біль, це обов'язково потрібно звернутися до лікаря, щоб виявити причину цього. Тому що односторонній головний біль, це під ним маскується дуже багато різноманітних хвороб, які є небезпечними навіть для життя. Тому краще зразу звертатися до лікаря. Для профілактики, звичайно, краще відпочивати, побільше спати і побільше позитивних емоцій.